Продавчиня з Обухова, що на Київщині, сама зупинила хулігана. Хоробра жінка ні на мить не злякалася нападника, який раптово вдерся до її магазину і накинувся на неї із палицею. Продавчиня миттєво забрала в нападника дерев'яшку і вигнала його з крамниці, давши стусана. У поліції Київщини повідомили, що вже знайшли нападника і помістили його до ізолятора тимчасового тримання.